Вітаю, шановне товариство! Дуже дякую за запрошення взяти участь у Всеукраїнській науково-практичній конференції з тем освіта, досвід, виклики, ідеї та рішення. Тема моєї доповіді – стемоорієнтований підхід у навчанні від ідеї до реалізації, практичний досвід. Давайте трішечки познайомимося. Я Пахомова Ірина Миколаївна, доцент кафедри фізики кристалів фізичного факультету Харківського національного університету імені Василя Каразіна. Вже більше 5 років я активно займаюся дистанційним навчанням і створенням дистанційних курсів на платформі Moodle, а також вивчаю і створюю інноваційні технології, технології доповненої реальності для освітнього процесу. Є керівником STEM AR-клубу AR – це Augmented Reality, що в перекладі технології доповненої реальності. Клуб має назву «Наука навколо нас». Цей клуб створено для учнів 11-15 років, які приходили на кафедру фізики кристалів, і ми проводили з ними цікаві заняття, які побудовані за STEM-орієнтованим підходом. Тож, є бажання поділитися з вами зміст нашої зустрічі. Що таке STEM-орієнтований підхід? Безпосередньо на практичному досвіді роботи нашого клубу «Наука навколо нас». Корисні ресурси, де знаходяться, як перейти на ці посилання для того, щоб створити STEM заняття. І знайомства з частинами блогу «Сучасні освітні технології». Також, які шляхи співробітництва з фізичним факультетом на даний момент існують у Харківського Каразінського університету і педагогічних робітників. Що таке STEM-орієнтований підхід? Ми всі знаємо Science, Technology, Math, Engineering, але головним, на наш погляд, це такий підхід, який дозволяє розв'язувати певні задачі на практиці. Тобто створення певних моделей працюючих, досконалення цих моделей і отримання завдяки процесу створення практичних навичок. Для того, щоб досягти гарного результату, учням потрібно акумулювати знання з багатьох галузей. Ось які переваги ми бачимо при використанні STEM-орієнтованого підходу при навчанні. Ця схема була запозичена із статті «Впровадження STEM-технології в інтегрованому навчанні фізики» Кушерець Ань. Дуже дякую за таку схему. Це дійсно зібрано усі ключові моменти, які дає переваги дає STEM-орієнтований підхід. Це впевненість у власних можливостях, це інтеграція дисциплін, робота у команді, що, на наш погляд, є досить проблематичним. Останнім часом ми мали в системі освіти індивідуальну роботу більше, а робота у команді, коли кожен член команди потрібно, щоб працював і тільки результат команди буде оцінюватися, то потрібно бути уважним і робити ділянку своєї роботи найкращим шляхом. Така модель не досить знаходить відображення в нашому освітньому процесі минулих років. Інноваційність, шлях від навчання до кар'єри.
розвиток критичного мислення, підготовка до життя у світі бурхливого технологічного розвитку. Ні для кого не секрет, що те, що було 10-5 років інноваційним, вже стає буденністю. І потрібно кожного дня слідкувати за розвитком цього бурхливого технологічного процесу, технологічних інноваційних інновацій і доносити цю інформацію до учнів. І одним з найголовніших є застосування знань у реальному житті. Тобто, як отримані знання ми можемо дійсно використовувати в нашому житті. Тож, виходячи з цих переваг, було організовано і створено на кафедрі фізики кристалів клуб «Наука навколо нас». І однією такою родзинкою це було обрано напрямок створення і використання технологій доповненої реальності при проведенні занять в нашому клубі. Що таке технологія доповненої реальності? Це коли ми інтегруємо віртуальні об'єкти у реальне середовище. Які це можуть бути об'єкти? Це може бути текст, звук, зображення, відео або 3D-об'єкт. І ось коли ми вже інтегруємо 3D-об'єкти, і ще було б дуже цікавим, якщо ці 3D-об'єкти були б інтерактивними, то це і може вдосконалювати певним чином освітній процес, тому що до цього такої технології не було. Одним із перших проєктів з технологією доповненої реальності в Україні – це книга, яку ви бачите ось тут, картинка, скріншот. Це книга «Аліса в країні див». І на сторінках цієї книги, якщо ви завантажили мобільний додаток і навели камеру на картини у книзі, то ви можете побачити, як на екрані вашого гаджету з'являються 3D-персонажі і можна робити певні маніпуляції з ними. Як показує практика, дітям таке дуже подобається, вони захоплюються і книга стає їх другом. Тож бажання почати читати, вивчати літери і дружити з книгами – це дуже гарна ідея, на наш погляд, як заохотити малечу читати. Які найбільш поширені принципи роботи технології доповненої реальності? Перший – це принцип це через географічні координати. Усі ви знаєте гру Pokemon Go. А другий тип – це коли ви маєте ключову тригер-карту, коли завантажуєте мобільний додаток на гаджет, потім вмикаєте, потім наводите камеру вашого гаджету на цю картину, гаджет сканує цю картину, і вже на екрані вашого гаджету з'являються певні об'єкти віртуального світу. Ця технологія активно використовується в музеї, галереї, виставки, туристичні маршрути, у пресі, а також в освіті. Це і посібники, і підручники, можливо, створення лабораторних листів, інструкцій до лабораторних робіт, можливо, створення віртуальних виставок або музеїв, проведення тематичних свят, створення інтерактивного плакату класу або групи. Тож, ідей дійсно багато. Як це вже реалізовано на практиці? Ну, тут ми бачимо ідеї використання у музеях, історичний, художній, музей природи. І ви завантажуєте мобільний додаток на свій гаджет, вже можете відвідати виставку самостійно, без гіду, коли ви наводите камеру вашого гаджету на певний об'єкт виставки, то додається додаткова інформація у вигляді відеофайлу, аудіофайлу або 3D-моделі.
Туристичні маршрути теж самісіньке. Можна побачити, як виглядала будівля 100 років тому або 1000 років тому. Або певну додаткову інформацію, якісь легенди, цікавинки, якесь відео. І це все ви можете додатково побачити в залежності від того, що закладено розробниками цього мобільного додатку у цей чи інший туристичний маршрут. Якщо брати пресу, то якщо це сторінка спортивна, то можна побачити найцікавіші, найяскравіші моменти спортивного змагання. Якщо це замітка про подорожі, то можна подивитися, які краєвиди вам пропонуються, якщо ви замовите цей чи інший тур. Ну, а також дитячі книжки, які стають найліпшими подругами та друзями наших молодших дітей, молодших школярів, школярів молодшої школи. Тож, в освіті методичні розробки досить активно створюються, і прикладом цього є багато застосунків, багато мобільних додатків, які присвячені космосу, безпосередньо будові сонячної системи, окремим планетам або космічним кораблям. Все те, що ми не можемо побачити в реальності, це макросвіт або мікросвіт, досить цікаво зробити моделі, і це допомагає учням для більш швидкого опанування цієї інформації завдяки 3D-візуалізації. Ресурси, які можуть бути використані на уроках математики, це компанія Clever Books презентує такі ключові зображення, 3D-моделі об'єктів. Якщо для середньої школи можна використати вже розроблені ці мобільні додатки, то для учнів старшої школи можна запропонувати зробити щось своє і покращити тим самим розуміння тієї чи іншої теми з математики. Також ці технології активно впроваджуються на уроках біології, географії, хімії. Усі ці мобільні додатки було перевірено мною, і дійсно ми можемо у вільному доступі мати 3D-зображення таких модельних об'єктів, як і де їх знайти. Я зробила таку дошку «Імерсивні технології в освіті» на ресурсі Padlet. Ви можете сканувати QR-код, переходити на цю дошку, немає ніяких паролей, і вже подивитися безпосередньо, який мобільний застосунок вас цікавить, які елементи, які ідеї, які сайти, платформи, ресурси. Тож, інформацію у вільному доступі, як правило, ці всі мобільні застосунки мають або безкоштовне використання, або є частина, яка дозволяє бути використана безкоштовно. І, будь ласка, користуйтеся, спробуйте, діліться власним досвідом, чи це добре, чи ні, які б ще додаткові опції б хотілося б мати. Це дуже добре, коли досліджують певні технології вчителі, педагогічні працівники на власних заняттях, а потім діляться, що є добрим, що є недобрим, і це надає можливість покращити і зрозуміти, чого ще не вистачає, що потрібно зробити для того, щоб така технологія дійсно була впроваджена в освітній процес.
Що стосується розробок кафедри фізики кристалів, на даний момент розроблено 4 мобільних додатка, які можуть бути використані на заняттях, додатки у вільному доступі на Play Market. Можна сканувати QR-коди, ви переходите до посилання до Play Market, завантажуєте на свій гаджет цей мобільний додаток. В описі під кожним цим додатком є посилання на ключові зображення. Ви можете перейти на ключові зображення і у вільному доступі їх роздрукувати. Причому ви можете роздрукувати як у кольоровому вигляді, так і чорно-білому. Все буде працювати незалежно від кольору. І коли ви завантажили мобільний додаток, після цього вам вже не потрібно інтернет-з'єднання. Ви можете працювати і навіть без мережі, під'єднання до мережі інтернет. Ось як практично було використано мобільний додаток Electricity AR з учнями 8 класу при вивченні електрика теми. Є ключові зображення, де показано, як елемент зображається на схемі, а коли ви наводите вже встановлений камеру зі встановленим додатком на це зображення, то з'являється на екрані гаджету, як виглядає цей елемент у реальності. Також можна було познайомитися з аналоговими приладами і знайти ціну поділки аналогових приладів. Ну, ось так. Таке завдання може бути запропоноване, наприклад, як практичне завдання наприкінці лабораторної роботи. Наступний мобільний додаток – це винаходи Леонардо да Вінчі. Цей мобільний додаток має 5 3D-моделей, які створено Леонардо да Вінчі, намальовано. І для кожної моделі було розроблено заняття. Тут представлено заняття із закон збереження енергії, знайомство з типами енергії, кінетична, потенціальна, перехід енергії пружнодеформованого тіла у кінетичну, і основний принцип дії катапульти розглядалися, а практичним завданням було розробка власної моделі катапульт із олівців, як ви бачите. І потім проведено змагання, яка катапульта закидує далі певні снаряди. Наступний мобільний додаток – це хмарочоси. Цей мобільний додаток, якщо ви завантажуєте і наводите потім з увімкненою камерою на ключове зображення, з'являються хмарочоси. Можна подивитися, з яких елементів складаються хмарочоси, де вони знаходяться географічно, якої висоти вони, з яких матеріалів було розроблено їх. І практичним завданням було командам, маючи 20 аркушів паперу звичайних, побудувати вежу, яка б була найвищою. Можна піти далі і запропонувати учням зробити композитний матеріал вдома. Для цього потрібна вам просто вода і туалетний папір або газетний папір. От в одну ємність ми заморожуємо просто воду, а в іншу ми розчинюємо цей туалетний папір у воді і теж заморожуємо. Після цього розбиваємо з певної висоти ці заморожені елементи і дивимося, які руйнування будуть у кожному з них. Робимо висновки і знайомимося з сучасними матеріалами, із яких можна побудувати хмарочоси. Наступний мобільний додаток – це мости. Ідеєю було вивчення основних типів мостів і практичною частиною – це будування власного моста.
Усі ці ідеї було, ну, з цими ідеями ми брали участь у інженерному тижні, у фестивалі «Старті», у конкурсі «Science on Stage» – «Наука навколо нас». Де ж взяти ідеї для проведення STEM-орієнтованого, STEM, заняття, побудованого на STEM-підході? Наприклад, ми відвідали музей оптичних ілюзій. Виникло питання, чому це так. Після цього питання було зроблено пошук інформації в інтернеті учнями. А після розуміння, як це працює, було бажання, а давайте ми самостійно зробимо певні моделі і представимо свій малесенький музей оптичних ілюзій. Таким чином ідеї знаходять нас самі, коли ми відвідуємо певні виставки, музеї або навіть просто на вулиці. Де можна, якими ресурсами можна користуватися для створення STEM-заняття? Дуже гарний ресурс STEM-лабораторія MANLAB. Можна зареєструватися, і є розробки STEM-занять по усім напрямкам: біологія, хімія, фізика. Окремим таким новим розділом це є фізика у смартфоні. Завдяки мобільному застосунку всі фокси, які розробили німці. А вже лабораторія MANLAB створила методичні рекомендації для використання цього мобільного додатку у проведенні лабораторних робіт з фізики. Тобто свій телефон стає вже прибором для дослідження, і можна використовувати його для обчислення, для зняття певних результатів, а потім обчислення і виконання лабораторних робіт. Дуже-дуже гарно зроблено, ви просто роздруковуєте вже готову методичну лабораторну роботу, роздаєте учням, і вони її роблять згідно з цими рекомендаціями. Де і як знайти все, про що я розповідала стосовно STEM-освіти? Є дошка, яка називається STEM-освіта, зроблена на тому ж самому ресурсі Padlet. Скануєте QR-код, переходите на цю дошку і там обираєте, що вас зацікавило більше за все. Це або посилання на STEM MANLAB, або експерименти, або додаткові ресурси. Як правило, багато ресурсів додаткових для впровадження STEM-освіти, але вони англомовні. Ну, можна використати Google перекладач, я думаю, що це зараз не проблема. І заключним етапом навчання в клубі «Наука навколо нас» – це безпосередня участь. Участь у школах, турнірах, конкурсах, фестивалях і таке інше. Ми брали участь в інженерному тижні, розв'язували задачі турніру юних фізиків, і турніру юних винахідників і раціоналізаторів. Брали участь у конкурсі «Наука на сцені», де на всеукраїнському конкурсі ми ввійшли у число переможців, і вже певна кількість було представлено робіт на міжнародному конкурсі. Цього року, 22-го року, цей конкурс проходив у Празі, і ми були присутні на цьому фестивалі. Тож, рекомендую, щоб діти активно брали участь і презентували свої проєкти, роботи на всеукраїнських і міжнародних конкурсах, тому що це додатковий процес навчання. Також фестиваль LUMA-STEM і міжнародний проєкт Climate Change Project.
коли отримуєш певні сертифікати, визнання, то розумієш, що твоя робота дійсно заслуговує на увагу, і дітям це дуже-дуже подобається, коли їх проєкт має якісь здобутки. І де все це зібрано? Вся ця інформація була зібрана і збирається на власному блозі «Сучасні освітні технології». Ідея створення блогу була дуже-дуже проста – створити для себе якусь таку шпаргалку, в яку можна зазирнути будь-якої миті і подивитися, який інструмент або ресурс потрібен. Тож, все, що я вважала є корисним для освітнього процесу, я намагалася написати, зафіксувати на цьому блозі. Декілька є таких розділів у блозі. Перше – це STEM освіта, друге – це нова українська школа, більше матеріалів для початківців. E-learning – це все, що стосується дистанційного навчання, платформи, сайти, курси, онлайн-інструменти, які можуть досконалити дистанційне навчання або змішане навчання. Наступний блок – присвячено імерсивним технологіям, тобто технологіям доповненої і віртуальної реальності, мобільні застосунки, додатки, ідеї, реалізація, ключові зображення, все, що було зібрано, все, що я прочитала, побачила і, на мій погляд, має користь, то було розташовано в цьому розділі. Наступне – це підготовка до ЗНО. І останній блок – це фізика. Я за освітою фізик, тож все, що присвячено фізиці і фізичному факультету Харківського національного університету Каразіна, тобто інформаційний блок. Все зібрано в цих окремих розділах. Будь ласка, є посилання educationpakhomova.blogspot.com. Переходьте, залишайте коментарі, діліться власними якимись ідеями, відкрита для спілкування. Будь ласочка, чекаю на ваші коментарі. І останній такий інформаційний блок, як Каразінський університет може співпрацювати з педагогічними працівниками. Це на базі Каразінського університету створено інститут післядипломної освіти та заочного дистанційного навчання. В цьому інституті дуже багато дистанційних курсів присвячено різним тематикам, але є два дистанційних курси, які розроблено було мною. Це фізика для вчителів або інноваційний інструмент сучасного фізика, де представлено онлайн-інструменти, які можуть досконалити або сучаснити процес навчання фізики. І другий курс – це сучасні освітні технології. Певні розділи присвячені STEM-освіті, імерсивним технологіям, зокрема технологіям доповненої реальності і організації дистанційного навчання, онлайн-платформ, онлайн-інструменти, які можуть інтегруватися у певні програми, як це може покращити процес навчання. Тож, підіймемо підсумки. Яка користь від STEM-орієнтованого підходу у навчанні? По-перше, це навчання на власному досвіді. Ми щось робимо, опановуємо, набуваємо практичних навичок, стаємо крутішими. Друге, безпосередньо клуб «Наука навколо нас». Ми обрали напрямок роботи з технологіями доповненої реальності. То це опанування сучасних технологій, такі як доповнена реальність, 3D-дизайн, програмування. Третє – це командна робота. В сучасному світі нам потрібно розуміти, що індивідуальний проєкт дуже складно створити, щоб він був крутий.
і заслуговував на увагу. Тож ми вчимося працювати у команді. Хтось розробляє дизайн, хтось розробляє сценарії, хтось створює програму пише і таке інше. Тобто на кожному етапі створення певного проєкту, продукту, ми маємо прописати, що робить кожен член команди, і цей член команди повинен виконати свою роботу на найвищому рівні. Потім, коли цей проєкт збирається, то ми отримуємо досить класний результат, який ми можемо презентувати. Наступний крок – це оцінювання. Але оцінювання не так, як ми звикли, що щось написали і оцінюємо, добре чи ні. Ні, цей проєкт або продукт ми презентуємо на фестивалі школи-турніри і вже маємо певну оцінку фахівців, розуміємо, що можна вдосконалити, що можна переробити, на що потрібно звернути увагу у наступному проєкті. Коли це все проходить, ці етапи – це дійсно навчання. Це навчання через спілкування з фахівцями, це нові знайомства, це погляд на ті ж самісінькі речі, але з інших кутів, це провокує генерацію нових ідей, і ми становимося більш обізнаними в цьому аспекті, в цій галузі. Також можна сказати, що це знайомство з будь-якими іншими проєктами, присвяченими цій чи іншій тематиці, що дає можливість спілкування з фахівцями з інших галузей і надає нам професійного зростання. Що мені б дуже хотілося почути після нашої зустрічі? Яка інформація була для вас найкориснішою? І що б ви ще хотіли би почути від мене? Для того, щоб поділитися цими коментарями, ви можете написати у коментарях під відео або знайти мене на блозі, Фейсбуці, Ютуб-каналі. Пишіть, я буду дуже рада побачити, зобов'язуюсь відповісти кожному. Дякую за вашу увагу, за ваш час. Сподіваюся, що я вклалася в поставлений час. Що я можу сказати? Бережіть себе, бережіть родину. Перемога буде за нами. Всього нам найкращого, нових ідей, нових здобутків. І до зустрічі. На все добре.